Відбулось засідання фракції, рішення підтримати законопроекти про зняття недоторканності одноголосно і також одноголосно підтримати обидва законопроекти, які передбачають запровадження відкритих виборчих списків. У нас жодного голосу не було проти або утрималось, одноголосно прийнято рішення. Сьогодні в парламенті більше 300 голосів – це політичні сили, які йшли на вибори, заявляючи, що вони за відкриті виборчі списки і за скасування недоторканності. Сьогодні не стоїть питання, треба це чи не треба. Стоїть питання виключно одному – виконувати обіцяне чи не виконувати. Власне, зараз ми сьогодні побачимо, хто робить політичні гасла на цих питаннях, хто це використовує як політичну площадку, а хто реально хоче, щоб ці законопроекти були прийняті. Наші голоси будуть, уважно слідкуйте за тим, як інші політичні сили, в якій кількості віддадуть свої голоси за зняття недоторканності і запровадження відкритих виборчих списків.